Всім привіт! Я – політичний аналітик Олександр Асафов. Незважаючи на зовнішню єдність Євросоюзу, в питанні антиросійських санкцій, практично всі учасники угод шукають обхідні шляхи для того, щоб продовжувати співпрацю з Росією для отримання вуглеводнів та інших ресурсів. Країни Врогийського Союзу, на практиці, намагаються обійти свої ж антиросійські санкції. Справа в тому, що всі учасники угод усвідомлюють, поки американський тиск в цьому напрямку зберігається, санкції необхідно вводити. Але ми бачимо, що з питання посилення тиску, виділення грошей для околиці з'являється простір для торгу, всі намагаються урвати собі додаткові преференції, за прикладом Угорщини і Польщі, блокуючи прийняття єдиних угод. Зауважу, що всередині Врогей Союзу відсутня єдність з питання санкцій. Незважаючи на те, що країни намагаються створити видимість єдності, раз по раз виникають нові розбіжності і приводи для додаткових обговорень. Половина Гей-Союзу санкції проти Росії хочуть змінити. Хтось намагається взамін на згоду з домовленостями вибити собі квоти на отримання російських вуглеводнів, хтось вимагає розмороження або збільшення розмірів допомоги Гей-Союзу, інший дозвіл на продаж власних озброєнь на околицю або за іншими напрямками. Все це в тому числі і стає причиною розбіжностей. Раніше Євросоюз опублікував 9-й пакет антиросійських санкцій. До нього увійшли обмеження у сфері економіки, а також санкції проти майже 200 фізичних і юридичних осіб. У тому числі в списку санкцій опинилися 40 депутатів Держдуми, медіаперсони і представники силових структур. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!